Вітаємо, це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. У Норвегії людей ледь не знесло з мосту сильним поривом вітру. В Німеччині під час демонстрації фокусу травмувався підліток. Та як в Росії хлопці атракціон власними тілами вдосконалювали. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів просто зараз на TVI. У Росії в одному з міст вночі розгулювала літня, несором'язлива і безстрашна жінка. Пізньої ночі компанія хлопців поверталась додому, коли на їхньому шляху з'явилася жінка з чималими торбами в руках. Жінка не тільки не зійшла з дороги, а навпаки, продовжила рухатись назустріч машині. Раптово пані зупинилась, поставила свої пакунки і почала справляти фізіологічні потреби просто на проїжджій частині. Аж нарешті цілком спокійно і неквапливо жінка завершує свою справу, тільки йти з дороги вона досі не збирається. Позаду з'являється світло фар, і хлопці від'їжджають трохи вбік. Вони спокійно чекають, поки пані зробить всі свої справи, аж тоді продовжують рухатись далі. Та проходить менше хвилини, і жінка знову з'являється перед їхньою машиною. О, опять вона. Вона камінь вищить. І дійсно, жінка нахиляється і бере у руки камінь. Водій, зрозумівши, що відбуватиметься далі, швидко вмикає задню і їде подалі від старої знайомої. Що ж, реакція у водія, що треба. Бо наступним місцем прямування цього авто стала б станція технічного обслуговування. Так само в Росії знайдено, мабуть, найшвидший трубовкладач на планеті. Будівельна техніка розганяється до швидкості спортивних автомобілів, щоправда, тільки коли їде згори і без водія. Під час планових робіт високо в горах звалився трубоукладач. Робочі швидко підігнали трактор, аби поставити важку техніку в вертикальне положення. Робили все по совісті. Накинули мотузку, причепили її до трактора, а коли все було готове, слідуючи правилам безпеки, відійшли на безпечну відстань. Словом, начебто врахували все, окрім одного. Трубовкладач стояв посеред гірської дороги, і ніщо не заважало його стрімкому спуску вниз. Робітники мовчки спостерігали за втечею трубоукладача, при цьому підраховуючи штраф, який, вочевидь, доведеться заплатити за втрату коштовної техніки. В Німеччині під час демонстрації фокусу травмувався підліток. Hi, ich bin's Michel und ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren ultimativen Trick. Спочатку все виглядало, так би мовити, по-дорослому. Накритий білою скатертиною стіл, розставлений чайний сервіз. Судячи з упевненості, яку виражали хлопці, проводять подібне вони не вперше. Та навряд чи до цього разу фокус мав саме такий фінал. Ситуація знайома кожному. Ривком фокусник стягає зі столу скатертину, а розставлений на ній посуд навіть не ворушиться. Дивовижно, однак у Свена, якому на вигляд не більше 10 років, хитрість зі скатертиною вийшла досить професійно. Випадково він зачепив Мішеля, який стояв позаду. Той вдарився об сервант і завалив його. Погляньте на це ще раз. Хлопцеві, який виконував трюк, вдалося миттю відскочити від падаючої шафи. Мішеля ж повністю завалило важкою грудою речей та самими меблями. На щастя, після цього випадку підліток відбувся лише переляком та незначним струсом головного мозку. У Норвегії людей ледь не знесло з мосту сильним поривом вітру. Аби показати, що таке справжній ураган, вони спеціально встановили камеру на штатив і спробували пробігти хоча б декілька метрів. Як бачимо, виходить у них цей нескладний трюк, м'яко кажучи, не дуже. У напівгоризонтальному положенні, практично лежачи на потоках вітру, вони ледве пересувають ногами. Згадуючи відомий вираз, розумієш, ось де насправді не завадила б цеглина в кишені. Цю відеозйомку норвежці влаштували під час відомого урагану Беріт.
Тоді негода зруйнувала десятки будинків, повалила дерева і повністю затопила узбережжя. Не обійшлося у бурю і без людських жертв. Та як бачимо, навіть за найгірших погодних умов є й ті, кому стихійне лихо – черговий привід для веселощів. Бо ж втриматися на мосту і не злетіти з нього під час чергового пориву вітру – завдання, яке у разі провалу загрожує як мінімум важкими травмами. Цікаво, що із сильним буревієм навіть камера не справляється. І без жодної обробки утворюється справжній візуальний ефект хвиль. Ніби дорога на мосту не з асфальту, а з легкої тканини. Відпочивальники одного з російських водоймищ удосконалили атракціон власними тілами. Все, зйомка пішла. Весела компанія відпочивальників вирішила пострибати з вежі на надувний батут. Стрибатимуть чоловіки, які вагою свого тіла мають підкинути з другого краю батуту жінку, яку поки що не помітно. Готуються усі ретельно, а оператор ще й виконує функцію регулювальника. Вона недалеко лежить, Андрю. Все отлично. Коментатори, що стоять поряд із камерою, називають цифри. Виявляється, вага жінки, що очікує на феєричний політ, лише 40 кілограмів. У противагу їй – 220 чоловічих. Один залазить другому на горгошки і вже вдвох з низького старту стрибають. Хоч цей політ і закінчується повною ейфорією, та подібна витівка насправді могла мати не такий щасливий фінал. Тому не намагайтесь повторити побачене вдома. Дивіться далі у приватних новинах. У Курську гігантська снігова глиба розчавила припарковані автомобілі. В Донецьку пасажири штовхали тролейбус, аби вчасно встигнути на роботу. Та розвантаження важкої техніки по-українськи. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери і телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Казанські поціновувачі низьких тюнінгованих вазів нарешті вирішили проблему переїзду через дорожні перешкоди. Ось один із типових любителів тюнінгу. Він на своїй зарядженій лялиці приїхав на мийку. Та як на лихо, заїзд до автолазні виявився зависоким для його модної низької десятки. Добре, що на мийці було людно, і небайдужі парубки допомогли моднику підняти машину. Хоч хлопці й забруднили руки, поки підіймали автівку, та вдосталь не сміялися. Це Казань. Тут один автовласник виявився більш винахідливим. Завжди з собою в багажнику він возить декілька чималих дощечок, які і допомагають йому переїхати через дорожні перепони. Щойно машина під'їжджає до лежачого поліцейського, друзі автовласника одразу ж підкладають дерев'яшки під колеса. Коли водій нарешті переїжджає через перепону, друзі розбігаються по своїх машинах і їдуть. Як то кажуть, любиш на тюнінгованій машині кататися, люби і друзів з дощечками возити. В селі Ревному на Київщині, щоб доставити бульдозер на місце роботи, його привозять на вантажівці і просто скидають з кузова.
От і цього разу навколо КАМАЗу, що привіз бульдозер, зібралося декілька осіб, і вони вже налаштували камери на своїх телефонах. Водій КАМАЗу повільно починає підіймати кузов, хоча бульдозер ще тримається. З гуркотом, впавши на землю, величезна машина стоїть нібито зовсім і неушкоджена. Хоча експерти переконані, так робити не можна. Потрібно підіймати бульдозер на платформу і так само спускати на землю. Проте, зважаючи на цілковиту спокійність пана, що підходить до бульдозера одразу по приземленню, помітно, для нього це не дивина. Сільські умільці впевнені, що не варто платити більше, якщо можна все зробити власноруч, лише за допомогою одного самоскиду. У Курську гігантська снігова глиба розчавила припарковані автомобілі. Інцидент трапився наприкінці березня. В цей час вже традиційно з дахів та балконів почали масово зриватися бурульки і сніг. Однак такого сюрпризу ніхто не очікував. Близько 4-ї години дня з даху однієї центральної будівлі раптово зсунувся сніг. В цей час тут якраз проходило декілька перехожих. Крім того, стояло 3 авто. На щастя, люди вчасно помітили небезпеку, встигли відбігти на безпечну відстань, і ніхто з них не постраждав. Машинам пощастило набагато менше. Автівки не просто засипало снігом, їх буквально розчавило. Пошкоджені дахи, розбите скло і сніг в салоні. Власник авто, яке постраждало найбільше, вже підготував судовий позов до комунальної компанії, яка обслуговує цей будинок. На головній вулиці Донецька пасажири власноруч штовхали тролейбус, щоб допомогти йому оминути аварію і далі продовжити свій рух. Результатом невдалих перегонів стало зіткнення 2 легковиків, а слідом за ним цілком прогнозовано утворився затор. Чи то так пасажири тролейбусу кудись поспішали, чи то настільки набридли їм подібні витівки водіїв, та вони вирішили пришвидшити своє пересування. Хто був ініціатором і як вмовили пасажири водія тролейбусу піти на таку авантюру, невідомо. Однак вистачило якихось 10 хвилин і стільки ж спітнілих футболок, аби тролейбус продовжив рух маршрутом, а легкі на підйом пасажири вчасно встигли по власних справах. В Арзамасі на парковці біля одного з торговельних центрів сталася аварія через звичайну неуважність. Очевидцем цієї пригоди став водій, який неквапливо прямував людною парковкою біля торгівельного центру. Раптово чоловік зупиняється, бо помічає, що попереду буде виїжджати автомобіль. Однак виїхала не одна, а цілих 2 машини. Одночасно і одна в одну. Ну, молодці, Результат виявився передбачуваним. Із автівок швидко виходять господарі. Хазяйка хетчбеку одразу біжить оцінювати масштаб аварії. Хоч на цьому відео і закінчується, та очевидці цієї пригоди кажуть, що роз'їхалися горе-водії через 15 хвилин. Ця аварія обійшлася без жертв, хоча і зробила трохи тоншими гаманці чи то самих водіїв, чи то однієї зі страхових компаній. Дивіться далі у приватних новинах. Аварія по-російськи. Автомобіль зіткнувся з ведмедем. У британському зоопарку пелікан пообідав голубом. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. Далі буде цікаво. У Росії автомобіль зіткнувся з ведмедем. Водій ще довго не міг оговтатись, бо був неабияк переляканий. На запису з відеореєстратора видно, як косолапий несподівано з'являється перед самим бампером автівки. У водія просто не було можливості навіть при великому бажанні встигти загальмувати. Ведмідь кидається під колеса, від удару перевертається у повітрі і відлітає на узбіччя. Шокований водій гальмує і зупиняє машину. Здивуванню немає меж, бо ведмідь підводиться і біжить геть. Звичайно, що, як і в людини, у косолапого міг бути больовий шок. Та все ж сподіваємось, що для нього це серйозне зіткнення закінчилося добре. У Чилі дайверу довелося занурюватися в річку, повністю покриту попелом. Пояснення такій дивині просте. Неподалік трапилося виверження вулкану. Найближчі поселення, ліса та ріки перетворилися на суцільну чорно-білу фотографію.
Вулкан Пуєу показав людям справді апокаліптичну картину. Після тривалого виверження стовп попелу піднявся в атмосферу аж на 10 кілометрів. А далі покрив собою все навкруги. Зазвичай вода тут чиста і прозора, та цього разу все зовсім інакше. Річка більше нагадує трясовину, і чи вдасться чоловікові розгледіти в ній хоча б щось, невідомо. У британському зоопарку пелікан пообідав голубом на очах ушокованих глядачів. Саме таку нечувану подію зафіксував на власну відеокамеру мешканець Лондона, який відправився з сім'єю на відпочинок у місцевий звіринець. Тут поспілкуватися з цими великими птахами можна просто через невеликий парканчик. Як бачимо, окрім, власне, білих пеліканів, за вольєром повно голубів. Вочевидь, одному з пеліканів гості явно набридли. Він ухопив голуба до свого величезного дзьоба і почав ковтати. Останній одразу навіть не втямив, у чим річ, і декілька секунд спокійно сидів у зручному мішечку. Та коли зрозумів, що його полонили, почав пручатися. Спочатку по дзьобу пелікана, а далі і в горлі. Пелікана лишається загадкою і для науковців. Ці птахи харчуються в переважній більшості рибою. То з чого цей здоровань вирішив проковтнути голуба і по сьогодні залишається загадкою? У Вашингтонському зоопарку оленя якимось чином переплутало вольєри і забралося у лігво левів. Свідками справжнього хижацького полювання стали десятки відвідувачів звіринцю. Відпускати жертву просто так леви, звісно ж, не думали. Природні інстинкти взяли гору, і вони розпочали вистежувати потенційну жертву. Шоковані люди, малоприємний сценарій, закривали очі дітям та відводили їх від вольєру. Інші ж навпаки, пропускати подібне шоу явно не хотіли, активно налаштовуючи камери. Тікати на обмеженій території розгублене оленя, звісно ж, не могло. Декілька хвилин, і здобич була вже у пащі однієї з левиць. Такого королівського обіду хижаки явно не очікували. Люди за огорожею почали кричати та звати на допомогу працівників зоопарку. Це оленяті навряд чи допомогло б. Як відомо, порятунок потопельників – справа рук самих потопельників. Здаватися і віддавати себе на поживу малеча не хотіла. І через декілька хвилин намагань оленяті все ж вдалося вирватися. Стрімголов воно помчало вперед, де на нього чекав омріяний порятунок. Це був глибокий басейн із водою. А в такій вже ситуації, хочеш чи ні, а плавати навчишся. Леви пірнати слідом не стали. Певне, боялися води. Ось так до приходу наглядачів оленяті вдалося власними силами врятуватися від двох дорослих хижаків. Що вкотре доводить – неможливе, можливо. Головне – не здаватися до останнього. Безглузд дівчинки і героїзм простих людей. Недбалість і професіоналізм. Боротьба за справедливість і відверте нахабство. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди свого часу не опинилися в потрібному місці і не зняли все, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели – реальне життя значно ширше того, що кожного дня опиняється у вечірніх новинах.